У Хмельницькому національному університеті засідала вчена рада. Науковці кількох вишів країни обговорювали здобутки вітчизняної науки для потреб бійців, починаючи від матеріалів до екіпірування. Доробки Київського університету технології і дизайну Академії сухопутних військ, Херсонського технічного університету включають у себе комплексну роботу. І саме вона претендує на державну премію імені Бориса Патона. До масового виробництва надійшли бронежилети, антибактеріальні шкарпетки та білизна. Якщо порівнювати даний бронежилет, допустимо, з тими виробами, які на сьогоднішній день використовує українська армія, то один такий виріб вагою там 24-27 кілограми, він еквівалентний, скажімо, 6-7 мінімум бронежилетах, накинутих один на одного без жорстких пластин, так сказати, так, от, по відношенню до кулі ТТ зі стальним осердям. Національний університет вчергове став науковим майданчиком для обговорення наукової роботи, цього разу у сфері виготовлення захисного спорядження. Науковці підтверджують дійсно, що даний виріб є ефективним, яким користується не просто він виготовлений і вироблений, а який виготовляється і реалізується великими партіями у нас у військовій галузі. Підготовка усіх елементів роботи від матеріалів до виготовлення зайняла кілька років, каже одна із авторок розробки Наталія Остапенко. Ця робота, вона базується, вона включає комплексний підхід саме від структури, від проєктування структури волокна до виготовлення виробів, комплектів, а саме захисного одягу та виробів і обов'язково для військовослужбовців. Розробками вітчизняних науковців уже користуються спецназ Антикорупційного бюро та спеціалізовані силові підрозділи.